Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив». Підсумки тижня. Лікарі та сумчанки б'ють на сполох. Жіночу консультацію на басах реорганізують. Світло – як розкіш. У Сумах почали відключати електроенергію. Стецьківський сміттєвий полігон став топ-темою обласної сесії. Солдати відчувають наближення холодів, а волонтери почали збір теплих речей. Футбольне дербі, протистояння збірної ЗМІ та флагману завершилося перемогою фрунзенців. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Сумчанки та лікарі жіночої консультації, що при обласному перинатальному центрі на басах занепокоєні оголошенням, яке днями з'явилося на дверях закладу. Там повідомляється, йде реорганізація, і з 1 січня наступного року жінок будуть обслуговувати у медичних закладах міста. Сенс новації з'ясовувала наша знімальна група. На сходинках перинатального центру щасливі породіллі з малюками на руках, а поруч у жіночій консультації зовсім інші настрої. І причина у цьому папірці. Нас повідомили про те, що йде реорганізація, і що жіноча консультація буде виведена звідси. Куди не кажуть, ми запитували головного лікаря, запитували, але ніхто нічого не знає, що зараз буде. Але все отак розпливчато, що переводить до міського пологового будинку номер 1. Але ж ми знаємо, що там немає кабінетів, де приймати. І ми всі в шоці. Що з нами буде? На обліку цієї консультації, говорять лікарі, 31 тисяча жіноцтва міста Суми. Де вони будуть обслуговуватись з нового року – невідомо. В такій обстановці, яка зараз є і в державі, і всюди, не є доцільно зараз турбувати цю ділянку організації тільки із-за того, що кошти якісь можна якось вирішувати по-другому. Як стверджують фахівці, ця медична реформа була започаткована ще за часів Януковича. Це мені болить, що консультацію не просто знищують, вони її нікудись не переводять, не виводять. І болить за людей, перш за все. Тому що жінки великого районного обслуговування, вони уходять в нікуди. Ця реформа почалася за нашого міністра Богатирьову. Ви знаєте, з високої трибуни звучали зауваження по цій реформі, що вона недосконала. Зараз ніхто не займається цим досконаленням, а продовжують виконувати цю недосконалу реформу, яка нанесе таку шкоду нашому населенню. Ця реформа не приближує до населення, а віддаляє трохи. Майбутні матусі та клієнтки також не в захваті від таких новацій. Лучше, звісно, було б сюди. А ви там взагалі були? Бачили там? Да. Ну, тут краще, ніж там умови. Тут не так багато людей, як, мабуть, на Дзержинці. Там я була, мені там як-то не дуже удобно, і не з руки, і мені як-то цей район більше. Єдиний, звісно, мінус сюди – це добиратися, не так багато, мабуть, транспорту. Але, з іншої сторони, удобно тим, що тут і лабораторія, і все під рукою, тобто не треба нікуди ходити. Я завжди сюди приходжу на консультацію, але я прийшла сьогодні, побачила, що її переносять, я просто здивувалася. Я просто не пойму, навіщо її переносять. Ну, тут зручно, тут гарно, а куди її переносять, я не знаю. Я там раз була, туди важко дібратися, там такі черги страшні, що просто невиносимо. Виконувач обов'язки головного гінеколога області так пояснила причини перенесення консультації. Просто в нас різний фінансовий бюджет. У нас, виходить, обласний перинатальний центр повинен надавати допомогу жінкам області. В склад перинатального центру жіноча консультація не входить, тому що наша жіноча консультація обслуговує населення міста Суми. Тобто це міський бюджет. Жінки повинні, ну, якби відноситись, ну, на цьому обліку до міста Суми.
Однак в рішенні Сумської міськради від 1 лютого 1996 року йдеться про передачу пологового будинку номер 2 з комунальної власності до обласного бюджету, але за умови обов'язкового та безкоштовного обслуговування жителів міста. Виділено містом Суми нове приміщення, де будуть розміщені кабінети. Жіноча консультація буде на базі першого пологового будинку. І де воно там буде знаходитися? В кабінетах, там є приміщення. Там на 8 участків лікарі переводяться з жіночим населенням. І жінкам може навіть краще буде доїжджати. Там, де має бути краще, обдерті стіни і стеля. Черги навіть до вбиральні. Можливо, тому начальник міського управління охорони здоров'я іншої думки щодо нового місця розташування консультації. І враховуючи те, що населення, яке обслуговував пологовий будинок номер 2, це населення Хім-містечка, то щоб було жінкам зручно, ми так розглядаємо цей варіант як найбільш ймовірний – перенесення жіночої консультації на базу 5-ї міської лікарні. Також Ольга Братушка не поділяє оптимізму колеги щодо впровадження в життя програм, започаткованих Раїсою Богатирьовою. Нам не передають ні посади, не передають ні фізичних осіб, акушерів, гінекологів. Тобто нам це потрібно все робити заново. Нам потрібно робити приріст ставок, просити кошти на і планувати на заробітну плату. Також нам не передають обладнання. В міському управлінні чекають на пропозиції щодо реформування галузі. Та поки продовжують отримувати документи, що продовжують реформи колишньої влади. Де і як розміщувати жіночу консультацію, напевне, не знають. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ. Мешканці Басівського мікрорайону Сум стали на захист свого скверу. На цій території попередньою каденцією депутатів були виділення ділянки під забудову, а нині їх почали огороджувати. Містяни кажуть, це незаконно. Тут знаходяться інженерні підземні комунікації і газова труба підвищеного тиску, не говорячи вже про останній клаптик зеленої зони. Мешканці Басівського мікрорайону довго ходили по інстанціях. Кажуть, мають вже цілу купу відписок. А от як у їх сквері з'явилася огорожа, до себе затребували і мера Сум, і депутата з області. Ситуація може досягнути стану критичності. У 2010 році, в червні місяці, депутати міської влади бистренько захватили територію, а тепер перепродують. На замовлення громадян Яковлєвої, Васильєвої, Бабіча, Шевченка, Вініченка, землепорядною організацією геоцентру виконано роботи по виготовленню проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок загальною площею 0,50 га. При умові перенесення в установленому порядку за межі земельних ділянок газопроводу, прокладеного по їх території, за кошти власників земельних ділянок. Відповідно, власники земельних ділянок складні підземні комунікації і не могли перенести. А от продати ділянки змогли. Тепер нові власники починають забудову. Мер Суму Олександр Лисенко говорить, напевно, навіть не розуміючи, в яку халепу потрапили. Але вся правда на боці тутешніх мешканців. І все буде за законом. Ніяких забудов. Я розумію, що наголосували багато чого тоді. І тепер ми маємо такий наслідок, таку спадщину. Це все виправляти. Мною направлені листи в прокуратуру, в ГАСК на призупинення, тому що умови забудови не виконані, а умови вони не можуть бути виконаними. Чинній владі фактично доведеться виправляти помилки своїх попередників. Одні виділили землю, інші отримали, а ще інші її потім придбали. Заручники ж – мешканці мікрорайону, говорить депутат Сумської обласної ради Микола Полілуй. Ну і в постраждалих – нові власники ділянок з грифом «незаконно». Я считаю в следующем, что собственники должны быть точно вместе с нами. Мы попробуем этих собственников привлечь к этому диалогу. Попытаемся это, всю ситуацию выровнять, того, чтобы поменять, обменять эти участки. И, естественно, больше не допускать такие схемы мошенников, которые сидят в государственных управлениях. Все-таки это заложено было инструментом власти предыдущих годов. И это нам сегодня отрабатывать этот процесс, эти решения с людьми. Для чего Майдан? Он для того, чтобы честь и совесть применять в реальной жизни. Люди ж категорично заявляють, не допустять тут ніяких забудов. Тут є і буде їх басівський сквер з дитячим майданчиком. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ.
Солдати відчувають наближення холодів, а волонтери почали збір теплих речей. Яка вона осінь у зоні АТО, де офіційно триває перемир'я? Знають сумчани, що, ризикуючи життям, возять на схід гуманітарку. Там немає магазинів, ринків, банкоматів. Немає нічого, окрім пострілів. Тому сумські волонтери двічі на тиждень їздять в зону АТО, щоб відвести нашим бійцям усе, без чого неможливо жити і воювати на фронті. Веземо все необхідне, починаючи від автозапчастин, закінчуючи медикаментами, термобілизною і так далі. Необхідність є в теплих речах, в світерах і в в'язаних бабушкиних носках, тому що зараз йде вже холода, і відповідно ми маємо забезпечити солдатів теплою одежею. Це першочергове наше завдання. Медичні препарати, військова амуніція, цигарки, ліхтарики, батарейки, питна вода і багато іншого акумулюються тут, завантажуються на машини і направляються на лінію фронту. Хто хоче допомогти армії, може прийти на Покровську площу 6 і спитати, що він може, чим може допомогти. Волонтери можуть підказати, що купити. Тут не збираються гроші, тут збирається допомога. Відповідно, людина може піти або на ринок, або в магазин придбати те, що вона може придбати, або принести теплі речі. У кожного своє завдання. Хтось приймає і сортує іменні передачі і товари, хтось підтримує інтернет-ресурси. У Юрія Сінька своє завдання. Я приймаю заявки по запчастям, збираю гроші, купую запчасті, достаю. Ось сьогодні я благодарен чоловіку, не знаю хто, але перечислив 5,5 тисяч одразу. Я закрою, скажімо так, 100% на второй дивизион, и у меня еще останутся деньги. Еще на одну батарею я могу купить кое-какие вещи. До речі, артполку перераховують гроші не тільки сумчани, а й жителі Києва, Харкова, Миколаєва. В Фейсбуці на странице, у нас, кстати, є страниця як підтримка сумського артполка, так і підтримка сумського артполка. Там теж вказані всі счета, і також там є ссылки на ті суми, які поступають на цей счет, і на що ми тратимо. Довга дорога починається пізно ввечері. Після сотень кілометрів видніється місце, де живуть і воюють наші земляки. Разом беруться розвантажувати такі очікувані тут передачі. Дитячим малюнкам радіють, наче солодким гостинцям. В даній війні перемогу одержали волонтери. Если бы не вы, я уверен, что не было бы ни теплой одежды, ни еды. Единственное, что нам дала держава, это оружие. Все остальное дали нам вы. Поэтому спасибо вам, мы здесь ради вас. Нехитрий солдатський обід, короткий перепочинок і у зворотну путь. Ніхто не знає, чого чекати з наступної лісосмуги. Жовто-блакитний стяг на черговому посту може бути пасткою, а не символом української держави. Але треба поспішати. Попереду зима. Олександр Гаврилюк, Володимир Спасьонов, Тетяна Мостіпан, Ігор Стрільцов, АТВ. До Суми дійшла перша партія броньованих розвідувально-дозорних машин, скорочено БРДМ, які мають відремонтувати для наших бійців. Наскільки це необхідна справа, розповів учасник АТО Євген Скоробагацький. Донедавна Євген Скоробагацький був директором підприємства, що обслуговувало ліфти Сум. Нині він сержант 15-го батальйону територіальної оборони. У зону АТО пішов добровольцем. За 4 місяці боїв відчув, що таке сучасна війна, і повернувся до Сум, аби відремонтувати необхідну для наших військових техніку. Адже без неї, стверджує, успішно воювати неможливо. У його відділенні таких машин... К сожалению, только одна была, но на сегодняшний день, дай бог, если получится с помощью сумчан, с помощью неравнодушных предприятий отремонтировать и эти машины, то, конечно, это было бы большое подспорье нашим ребятам, которые находятся в горячих точках. Підприємство «Сумиліфт» оплачує відновлення двох БРДМів. Нині в авторемонтному підприємстві стоїть 9 таких машин. На підході ще зо 20. До ремонту долучається також міськводоканал, Зеленбуд, АТП на Роменській, але цих зусиль недостатньо. К сожалению, у БТР два двигателя, причем они, проблема в этих двигателях, что они работают асинхронно, и наладить подобную работу двигателей довольно сложно. По крайней мере, нужно быть определенным узким специалистом. То есть здесь находится один двигатель, она
мобильная, она мягкая, как Мерседес. Она не слышно подкрадывается, не работает, как трактор. Вот. В то же время огневая поддержка машины БРДМ точно такая же, как у БТРа. Тобто два спарованих кулемети. Один великокаліберний, інший калібру 7,62. Що дають змогу вражати не тільки живу силу противника, а й навіть важку техніку на великій відстані. Видержує 5,45 патрон, 7,62 лобовую. Ну, зараз вже почали приміняти не другі патрони, з остальним сердечником, там, молібденонікелевим. Він може іноді что-то здесь сделать нехорошее. Ну, а так, на самом деле, при обшивке противокумулятивной защитой ложатся еще мешки на нее, обшивается. Машина может выдержать многое, очень многое. В бою машина незаменимая. Для пехоты, которая идет без поддержки броневой, довольно сложно воевать. Крім ремонту та фарбування, Євген планує обшити броню протикумулятивними решітками. На фронті БРДМ ще й дім на колесах. Адже будувати землянки та бліндажі почасти просто ніколи. Тому сержант просить земляків про допомогу. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. Депутати Сумської обласної ради заслухали звіт прокурора Володимира Петрова. У самих же обранців не лише запитання, а й сумніви щодо ефективності роботи наглядового відомства. Так, на Стецьківському полігоні, попри масштабний скандал, продовжують рити метал. У серпні прокуратура заявляла, розбиратиметься і робіт у цей час не буде. Відбувається все з точністю до навпаки. Прокурор області звітує за роботу свого відомства. Його появу в сесійній залі визнають за плюс, однак не обходиться без нарікань. Діючим прокурорам на сьогодні, вами, тобто, не проводиться перевірка по вказаним фактам. Я їх вам зараз передам, бо к вам попасти на прийом або зателефонувати депутату обласної ради практично неможливо. Те, що твориться у вашому відомстві, це є просто неповага до депутатського корпусу. Ми налаштовані працювати з вами, наводити порядок і в надрах, і в тому, що відбувається в області, в бізнесі. І ті питання, які з вами сьогодні пов'язані, те, щоб навести порядок з Сумським обласним корпусом депутатським, будь ласка, я вам передаю це особисто. Ви підпишіться, що з власного прийому, тобто я зараз у вас на прийомі. І зразу ж до наступного запитання по Стецьківському полігону, бо за спинами депутатів в очікуванні селяни. Прокурор області заявляє, що по факту видобутку металу на території колишнього сміттєзвалища розпочато кримінальне провадження. Слідство триває. Я був на цьому полігоні, я удивився сам, що там можна робити. Там, крім проволочок, чайничків і якихось трубочок, нічого цінного не добувається. Там стоїть 5 мощних ескаваторів іноземного производства, там десяток цих машин вивозять з одного місця на друге, перебирають цей мусор. Однак селяни вже два місяці кричать про свою проблему. У серпні розритий сміттєполігон був на 15%. Тоді люди перекривали дорогу, на активістів були заведені справи. І тоді ж прокуратура заявила, будуть розбиратися. І на цей час роботи не вестимуться. Але того не сталося. І вже за місяць, на початку вересня, полігон виглядав так. Розрили його вже на 90%, дістають метал. Мешканці Стецьківки вже два місяці тому казали, що з острахом чекають на дощі. Весь розритий непотріб піде в водойми. Дощів дочекалися рекультиваційні. Ртуть гуля по Стецьківці, тобто груші з ртуть, тому що це звалище технічне було. Із цих заводів, в тому числі з заводу електронних мікроскопів. Те, що ми зараз говоримо про те, що створити комісію, ми це вже бачили, ми вже запроси відправили в 17 інстанцій. Чого там охороняли 10 міліціонерів у бронежилетах, у касках із автоматами? Кого вони охороняли, коли нашим хлопцям нема що вдіти на себе, нема чим відстрілюватися? Чому там техніка була загнана без номерних знаків? Хто буде відповідати за те, як вони ту свалку закриють?
Вони її не закривають, нам не дають ніяких документів. Водночас депутати запитують у прокурора, на кого відкрито кримінальне провадження. Він каже, ні на кого, по факту. Стецьківці ж доведені до відчаю. Громаду використовують, полігон використовують, надри добувають, і нікому до цього нема діла. Довіряти сьогодні прокуратурі в Сумській області з тим складом прокурорським і з тими чинниками, які сьогодні існують в прокуратурі, практично неможливо. Депутатський корпус облради заявляє повністю на боці людей і говорять, що правоохоронці втрутилися терміново. Стецьківці ж знову готові до радикальних дій. Леся Мусяченко, Валерій Кавленко, АТВ. Спроба розпустити Сумський виконком знову провалилася. На сесії міської ради депутати навіть не схотіли вносити відповідне питання до порядку денного. В той же час народні обранці без проблем проголосували за зміни до бюджету, які передбачають виділення коштів на допомогу учасникам АТО та підготовку міста до зими. Крім цього, направили звернення до Верховної Ради та прем'єра щодо змін у податковому законодавстві. Сесія розпочалася із виступу командира 15-го батальйону територіальної оборони Сум Павла Герасимова. Він звернувся до депутатів та громади з проханням допомогти коштами на ремонт військової техніки, яка була знята з консервації. На даний момент батальйон ми отримав около 15 колесних машин, які знаходилися на території Сумської області в обласному ДСААФі. Ця техніка стояла на храненні. І для його встановлення необхідні люди і запчасті, які для встановлення потрібні. Далі батальйон отримав БРДМи, яким 30-40 років. Можете представити, що це за техніка. Тому прошу вас, якщо є у вас можливість, оказатися дійсно в ремонті техніки. Далі оголошення про ротацію депутатів. Володимир Дегтяр вийшов зі складу депутатської групи «Єдність». При формуванні порядку денного з'ясувалося, що депутатська група ЄС «Європейські Суми» вносить на розгляд низку питань. А саме про розпуск виконкому, про звернення до генерального прокурора щодо притягнення до кримінальної відповідальності Володимира Шульги, а також про звільнення секретаря міської ради. Вони, ці проекти рішень, не завізовані, але я, як демократичний мер, вношу всі проекти рішень, які надходять навіть в день сесії. Тому не буду нічого казати, мовчки вношу на розгляд і ставлю на голосування щодо внесення в порядок денний даних питань. Депутати проголосували проти. Жваве обговорення викликав ще один проект рішення від європейського міста, яким пропонується дати хід припису міського прокурора. Мова йде про рішення, яке передбачає відмову від послуг суми житла і переходу до приватних ЖЕКів. Я розумію, хто побудував це питання і чому. Значить, європейські суми керували КП «Суми житло» в 2013 році. Скажеш, да, Ярослав Антинович, обов'язково скажеш. Значить, і кошти, які отримані за, слухайтеся тільки, за виконання поточного ремонту. Недовиконано 11 мільйонів. На сьогоднішній день вони банкрути. Сьогодні особисто пишу програму реформування ЖКХ. Особисто пишу і доповім через на наступній сесії, зроблю особисту доповідь стосовно, як буде існувати сума житло, як будуть існувати керуючі компанії, яка буде процедура, як будемо визначатись. Якщо б не було вашого шкурняка в цьому питанні, ви б могли б бути об'єктивним. А ви суб'єктивний, це во-первых. Во-вторых, я прошу прощення, де я і де сума житло, де єврея, де сало, що ви говорите? Я вже год цим, півтора года не займаюся. Підготовлено аргументована відповідь прокурору, яка на сьогодні відправляється в прокуратуру. В даному випадку пропонується відхилити це подання. Цей проєкт рішення також не знайшов підтримки. Голова групи ЄС «Європейські Суми» звертається до депутатів. Чому я не брав слово після кожного проєкту рішення? Тому що я прекрасно розумію кон'юнктуру, яка сьогодні в нашій міській раді, і що ці проекти рішення не наберуть відповідну кількість голосів задля їхнього розгляду. Тому дякую за увагу, але все-таки я вважав своїм обов'язком зробити на цьому наголос. Голова фракції «Батьківщина» оголошує, що знімає з розгляду питання затвердження складу постійних комісій. Це призводить до чергової дискусії.
Я як депутат досі не виконую своїх прямих обов'язків, не можу працювати не в одній комісії. Ця заява вже перекочувала до іншого секретаря міської ради. Зараз ми знімаємо це питання. Я вважаю, що це недоречно і прошу голову фракції «Батьківщина» повернути це питання до порядку денного і розглядати його всім разом. Це питання не було допрацьовано, і тому я сьогодні також підтримую голову фракції про зняття цього питання з порядку денного. Але хочу сказати, що, шановні депутати, якщо ви вирішили визначитися з переформатуванням комісії, то потрібно на друге пленарне, на чергову сесію, але виносьте узгоджений проєкт рішення. Врешті депутати визначилися із порядком денним і перейшли до голосування. В першу чергу вони підтримали низку рішень, що пов'язані зі змінами до бюджету. Передбачається виділення коштів на підтримку військових у зоні АТО, а також на заходи, пов'язані з підготовкою міста до осінньо-зимового сезону. Артполк, Нацгвардія і батальйон. Ми зібрали абсолютно всі заявки, які на сьогодні у нас є, потребу і артполка, і батальйона, і Нацгвардії. І сьогодні по рішенню про внесення змін до бюджету всі ці кошти передбачені. Під час сесії депутати проголосували за низку земельних питань, а також направили звернення до прем'єр-міністра України та Верховної Ради стосовно змін до Податкового кодексу. Народні обранці наголошують, що значне зростання розміру річної мінімальної орендної плати за землю негативно позначиться на рівні життя українців, а також гальмуватиме процес створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Чинний нардеп Олег Медуниця йде на позачергові парламентські вибори 2014 року саме висуванцем по 157-му одномандатному округу. Політик говорить, в жодному разі не стане лобістом будь-чиїх бізнесових інтересів та завжди матиме власну позицію щодо подій і змін в Україні. 2 роки тому Олег Медуниця йшов у парламент як єдиний кандидат від опозиції. Цього разу він знову готовий позмагатися за депутатський мандат і ставку робить на громадськість. Є великий шанс на цих виборах очистити український парламент від комуністів, від регіоналів, від їхніх посіпак, від тих, хто переформовується. От 2 роки тому бажаючих боротися із діючою владою на цьому окрузі не було взагалі. Зараз їх буде очевидно, що більше. Але дуже важливо, щоб приємність і послідовність була в цьому процесі, щоб знову в Верховну Раду не попали ті люди, завдяки яким цей парламент відправлено на позачергові вибори. Дати оцінку чинному нардепу та висловити йому свою підтримку на позачергових виборах до парламенту зібралися представники майже 20 громадських організацій. Головна характеристика майбутнього кандидата – людина, що не заплямувала себе. Він дуже рідко говорить «я», він завжди говорить «ми», зробив ось той, завдяки тому. Це людина командної роботи. Більше того, в той час, коли сьогодні недостатньо бути просто патріотом, я можу сказати, що Олег Медуниця – та людина, яка розуміє, куди йдуть коліщатка не тільки розвитку України, а й світового розвитку. В пріоритеті у громадських активістів і патріотизм підкреслюють, в цьому питанні Олег Медуниця завжди має свою позицію і не йде на політичні поступки. Мало хто знає, але волонтерський рух, той, який зараз якби набрав значних обертів по допомозі армії, почав саме Олег В'ячеславович. Через благодійний фонд «Апостол» він перший в області, хто допоміг Збройним силам. Ми всі знаємо його позицію на Євромайдані і те, яка була підтримка і людей, і відповідно тих, хто від'їжджав до Києва. Це людина, яка свій шлях в житті вибрала, іде по ньому, не звертаючись. Це не просто людина, яка емоційно сприяє українізації, сприяє українському відродженню, сприяє боротьбі з корупцією, а робить це професійно, фахово, як спеціаліст, вкладаючи інтелект. За 2 роки в парламенті роботу нардепа від Сумщини, говорять активісти, помітно. Внесені його поправки до закону про державні закупівлі. В першому читанні проголосований закон про відкритість публічних коштів, автором якого є Олег Медуниця. Завдяки роботі Бюро аналізу політики повернуті до бюджету мільйони коштів. Майбутній же кандидат дякує сумчанам за підтримку і обіцяє надалі курсу не змінювати. Ми будемо надалі проводити ту політику, яку проводили. Всіх попередників геть абсолютно. Повна люстрація і заміна всіх кадрів.
повна перезагрузка системи влади, адміністративна реформа, боротьба з корупцією. На жаль, ми її не побороли повністю. Якщо говорити про зовнішню політику, євроінтеграція, НАТО, ці всі речі, про які ми завжди говорили. На вибори Олег Медуниця йтиме знову по 157-му одномандатному округу Суми. Говорить, стиль перегонів не змінюватиме. Більше звертатиметься до людей, аби в подальшому на законодавчому рівні захищати їх інтереси. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. До Верховної Ради мають пройти і професійні, і морально стійкі кандидати. Бо на кону майбутнє країни з новими європейськими стандартами. Розмінюватися на майбутніх тушок і бігунів по партіях немає часу і морального права, переконані депутати від «Батьківщини» Микола Полілуй і Володимир Шилов. Вони вважають, що нинішні виборчі перегони за місця в парламенті будуть вирішальними, а для мажоритарників – як ніколи відповідальними. За голоси виборців по 158-му округу – це Білопільський, Краснопільський, Сумський райони і частина Сум – побореться депутат обласної ради Микола Полілуй. А по 157-му – це обласний центр, депутат міської ради Володимир Шилов. Вони по два скликання депутати, по 10 років однопартійці. І стільки ж стійкі у своїх переконаннях у вірності Батьківщині. Бачив різних політиків, різних депутатів, які заходили на політичну довіру Батьківщини, користувалися, отримували депутатство, зраджували, отримували владу, корупціювалися. І раді того, щоб далі це робити, вони переходять в інші політичні сили і йдуть до виборців, ганебники. Тому Батьківщина, по-перше, зробила внутрішнє партійне очищення. І по виборах підтримує лише тих, хто свідомо прагне змін. І результат тому вже є. Я бачу, що на Сумщині сьогодні в прикладі мера Олександра Лисенка. Мені приємно, коли я заходжу на вулицю і просто цілі квартали, вони приводяться в порядок. А в масштабах країни потрібна децентралізація влади, закони для захисту людей, а не проти них. Зелене світло бізнесу і громаді зароблене. Бюджет повинен формуватись тут і залишатись тут, а та частина, яка потрібна державі, ми повинні її відправляти туди. Неабияка відповідальність нині покладається саме на мажоритарників, тих, хто йде не за політичними списками, а за чиє прізвище напряму голосуватимуть люди. Зробити якусь дрібницю, натягти бруду, побільше наобіцяти і піти – так вже не вийде, кажуть депутати. Я готовий брати відповідальність, я готовий звертатися до сумчан, отримувати цю довіру і повертати реальними справами. Ніякого бруду не буде з моєї сторони. Ніякої гречки не буде. Дарувати комусь щось я не буду. Я буду дарувати своїм виборцям свій розум, свій досвід. Люди хочуть змін, зате і була Революція Гідності, і тим більше відповідальність за ці вибори, бо Україна має перемогти. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ. В умовах затягнутого паска, які програми соціального захисту діють для тих, кому підвищення комунальних тарифів не по кишені? Та чи готова Сумщина до зими? Далі в сюжеті. Не секрет, що підвищення ціни на комунальні послуги може боляче вдарити по сімейному бюджету. Малозабезпеченим держава пропонує підставити плече. Як і раніше, заощадити на платіжках дозволить програма житлових субсидій. Крім того, урядом передбачено кошти на компенсацію різниці у тарифах. Про нарахування такої допомоги до органів соцзахисту наразі звернулося близько 300 жителів області. Але з початком опалювального сезону охочих значно побільшає. Право на компенсацію мають сім'ї, у яких середньомісячний сукупний дохід не перевищує прожиткового мінімуму на сім'ю. Не перевищує – це значить менший або дорівнює. Розмір компенсації визначається як різниця між вартістю житлово-комунальних послуг до подорожчання та після підняття ціни тарифів. Газопостачання, центральне гаряче водопостачання і опалення. Компенсація розповсюджується тільки на ці три види послуг. Щодо субсидій, то є деякі зміни. Наприклад, замість санітарної норми встановлять соціальну. Раніше санітарна норма становила 31,5 квадратний метр, якщо була зареєстрована одна особа. З 1 жовтня соціальна норма становитиме 48,89, тобто збільшено. Але
З 1 жовтня комісії, які діють при райдержадміністраціях та міських радах, не матимуть права розглядати право на призначення субсидії на збільшену понад соціальну норму житла. Крім того, принцип розрахунку обов'язкового відсотка платежу відтепер залежатиме винятково від доходів сім'ї. Понад 90% житлових будинків до зими готові, говорять в обласній адміністрації. Нині зусилля спрямовані на скорочення споживання блакитного палива. Для переобладнання котелень з газових на дров'яні обласна адміністрація додатково виділила 8 мільйонів гривень. У нас в області можуть тільки 3 ТЕЦ замінити газ на тверде паливо. І саме більший процент економії газу може дати Сумська ТЕЦ. Є такі котельні, де не можемо ми зменшити використання газу, його треба зменшити на 30%. Тому що в мене ще тоді одно буде прохання до мешканців. Будь ласка, хай переходьте на дрова. Я розумію, що це може шаг назад, скажімо так. Але у нас просто немає другого виходу. Якщо із постачанням газу будуть проблеми, гарячі батареї можуть стати розкішю. 2 градуси. Ми плануємо зменшення температур у квартирах, але це кризові заходи, і вони будуть примінені обласною адміністрацією тільки в самому крайньому випадку. На цей випадок замість електрообігрівачів ліпше дістати другу ковдру, бо інакше, кажуть, є загроза лишитися світла. Розглядається можливість, що опалювальний сезон розпочнуть пізніше звичайного. Але запевняють, якщо температура за вікном буде менше плюс 8, тепло у домівках з'явиться раніше. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Світло як розкіш. У Сумах відключення електроенергії розпочалось з метою зниження навантаження у північній електроенергетичній системі. Вимикатимуть світло на 2 години у часи пік. Знеструмити будинку можуть із 7 ранку до 8 години вечора. Втім, спрогнозувати, яка саме черга буде відключена, неможливо. Як планують коротати темні вечора сумчани, дивіться далі. Сьогодні містяни переживають дежавю. В обласний центр повернулися вільні відключення електроенергії 90-х. Ранішнє та вечірнє знеструмлення вже відчула частина сумчан. Здебільшого це мешканці спальних районів. Втім, на таку економію світла дивляться по-різному. Недоречно, особливо коли діти є маленькі, коли треба з ними вчити уроки. І тим паче батьки на роботі, а світла немає, їм страшно вдома самим. У нас не виключають, по крайній мірі. На даний момент не виключають. Ну, може, будуть виключати. Ну, нам буде трудно, бо в нас електроплита, так що нам буде не дуже легко. Ну, будемо терпіти. Як викручуватися? Якось будемо викручувати. Будемо вночі готувати, а днем їсти. Уже таке було. Є фонарики, все є, що ж, це таке діло, що не нами ж це придумано, правильно. А що, відключається? А ви не знали? Ні. Нормально, оденемо валенки і будемо пити водку. Ну, не кстати, звісно. Все это отключение. Страдать будут все люди. Выживать будем, привыкли выживать. Свечки покупать, керосиновые лампочки там. Пожалуйста, то, что мир был на земле. А мир будет, и будет все у нас тоді. Буде здоров'я, буде все на світі, да, і світло буде. Чому під приціл потрапляють одні й ті самі будинки? Директор філії Сумський міський район електромереж ПАТ «Сумиобленерго» Віктор Степченко розтлумачує. Черги відключень розроблені таким чином, щоб без живлення не залишити стаціонари лікувальних закладів, соціальні установи та об'єкти життєзабезпечення. Це не забаганки, говорять чиновники, а наслідки обставин. Поставки вугілля з Донеччини майже припинили, газ також дефіцит. По городу Суми доведений ліміт на сейчас, на сентябрь місяць, це 38,7 мегаватта. Ми беремо максимальне у нас на 20.00, це 65,8 мегаватт. Ми перевищаємо ліміт, який нам доведений на 26,38 мегаватта. Так що це почти половину нашого потреблення по городу. Відсутність електроенергії ймовірна у кожному мікрорайоні. Графік відключень надходить з Харкова від чергового північної електроенергетичної системи. І почасти на його виконання дається максимум 15 хвилин. Так, заздалегідь попередити споживачів майже нереально. Ми стараємося, що якщо отримаємо команду за ці хвилини, скоріше позвонити, постаратися в ліфти, щоб вони щось відключили. Планово це зробити не можна. На яке час ведуть? Это все зависит от обстановки в энергосистеме, которую знает диспетчера, те, которые высших порядков, северной энергосистемы, национальной. Сидіти при свічах доведеться. Протягом дня ймовірне повторне відключення світла. Втім, підстав для паніки немає. Графіки эти вводяться на
включается, одних и тех же потребителей рекомендуют и все нормы до 2 часов. А через 2 часа надо других брать отключать. Так и делается. Ну, если обстановка будет тяжелая, что пройдут все очереди, не хватает всех потребителей, уже отключили, и еще надо отключать, то повторно отключается. Это все норми дозволяють це робити. Люди звикли до комфортних умов, а сучасний побут напряму залежить від електроенергії. Втім, ставати заручниками обставин – не варіант. У все озброєнні треба бути повсякчасно, як вихід звернутися до старих, перевірених методів. Будьте добрі, світильники електричні. Я мені як-то неловко говорити в наше красиве время. Почему свечей нема в каждой квартире? Почему у нас, например, не положить коробку сухого спирта на этом спирту поставить на конфорку? Элементарно можно вскипятить, разогреть питание ребенку. Шановні, лихолетие. Поэтому еще раз готовимся жить в экстремальных условиях. Невдовзі ЖЕКи на під'їздах багатоповерхівок розмістять оголошення попередження до мешканців. Бути готовими до відключень від електроенергії у будь-який час. Енергетики ж радять споживачам, виходячи з дому, вимикати з розеток електроприлади, щоб попередити їх пошкодження. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, Олександр Петренко, АТВ. Дари осені від місцевих виробників. Прожайні сорти, картоплі і малини, а також саджанці дерев і навіть патріотичні сувеніри. Усе це городяни мали змогу придбати на ярмарку сільгосппродукції. Олія Режієва для салатів і для пониження давлення, гіпертонія. Запах другий. Ну, не така, як сонячна олія. Знизить тиск або ж підійме настрій. У будь-якому випадку, запевняють виробники, їх продукція – це не лише користь, а й задоволення гастрономічне. Підходьте, пробуйте смачне наше вино із смородини цього року. Смачне. Дуже. Немає ні каплі спирту, нічого. І недорого, натурпродукт. Хороше вино. Вино хороше. І вас запрошуємо. Дуже добре. Вино. Одні книжки. Урізноманітнити звичний раціон допоможуть незвичні фрукти. Їх також можна відшукати на ярмарку. Схоже на яблуко, айва – справжнє джерело корисних вітамінів і мікроелементів. Так його не їдять. Це компоти, варені, салати, фаршировка м'яса і декоративне дерево. Айва нічим не обробляється. Вона екологічно чисте рослина. Натуральний і без домішок. Любителям солоденького пропонують поласувати медом. Подходите, пробуйте ручку, давайте. Медок очень хороший, натуральный. Мед очень вкусный, ароматный, душистый и очень-очень нежный такой, очень хороший мед. Спасибо вам. Слова вдячності за свою продукцію звикла чути і ця подружня пара. Когда вот эти побеги весной отрастут, вот это полностью свежо. На этих побегах в следующем году будет урожай. Ожина, смородина і картопля – цих ягід та овочів в їхній колекції більше 20 сортів. Втім, найбільша гордість – малина. У нас шикарні сорти малини. Посмотрите, кожен сорт, кожна веточка – це окремий сорт. Якщо б ви приїхали в наш малиновий рай, живемо ми в Басах, то ви б побачили, що правда – це малиновий рай. Харчів на ярмарку, як і продукції, що стане в поміч садівникам – на будь-який смак. Я купила яблуню позню і хочу ще купити малину. Сверхурожайний. Попробую. Ярмарк дуже гарний, дуже гарний. Всі тут задоволені, багато фруктів, овочей, рослинних культур. Дуже добре. Бачите, грушу дитині купили, а так все нравиться. Чаще було б. Асортимент нравиться, багато різних новинок, інтересних сортів, яких раніше не бачили. У ярмарку приймає участь близько 60 сільгосппідприємств, приватних підприємств, домогосподарств населення, де представлені всі види сільськогосподарської продукції. Це і м'ясна продукція, це ковбасні вироби, це молочні вироби, це риба, картопля, саджанці. Основна мета нашого заходу – це в першу чергу, щоб сільгоспвиробники, приватники мали можливість реалізувати свою якісну продукцію від товаровиробника, а покупці мали можливість придбати якісну продукцію за ціною сільгоспвиробника. Наповнити кошики продуктами, а серця – милосердям. Поруч із ядками розмістили патріотичні сувеніри. Придбавши їх, сумчани мали змогу допомогти бійцям, що служать у зоні АТО. Давайте, мабуть, отакий мені. І давайте магніти, да? Це ось адреса, куди ви можете принести допомогу. Теплі речі, овочі, носки, труси. І цим ви допоможете нашим солдатам.
Сумчани повз не проходять, кажуть, раді посприяти добрій справі. Не бійся друзів. В гіршому випадку друг може тебе зрадити. Не бійся ворогів. В гіршому випадку ворог може тебе вбити. Бійся байдужих. Вони не вбивають і не зраджують, та тільки з їх мовчазної згоди існують на землі зрада та вбивство. Будемо байдужими, так і будемо жити далі. І люди будуть гинути. Як відомо, осінь – підсумок роботи аграріїв за рік. Своїм врожаєм сільгоспвиробники Сумщини щедро діляться із сумчанами і готові робити це знову. Наступного разу ярмарок влаштують 27 вересня. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Футбольне дербі. Протистояння давніх друзів збірною ЗМІ та флагману цього разу завершилося перемогою фрунзенців. Уже 4 роки, як сумські машинобудівники і місцеві журналісти відзначають свої професійні свята по-особливому. На футбольному полі гру, сповнену футбольних пристрастей, бачила і наша знімальна група. Флагман чемпіон! Побіждає тільки він! Яскраві плакати і кричалки. За флагман вболівають їх найщиріші фани. Заручившись підтримкою 12-го гравця, фрунзенці упевнено розпочинають гру. На кону – важлива для них перемога. Бо минулого разу перехідний кубок отримав прописку у журналістів. Взагалі, кажучи, жінки футбол не люблять, але коли грає флагман, ми любимо дуже футбол. Наші, звичайно, виграють. Поки вболівальники лише озвучують свої мрії, футболісти вже втілюють їх у життя. Гол! Надо! Гол! Хочеш – тримай. Лише у першому таймі Шкіряний тричі побував у сітці воріт команди ЗМІ. При цьому двічі відзначився Олексій Марченко. Оговтавшись після його дублю, журналісти спромоглися на гол у відповідь. Втім, повернути статус-кво їм так і не вдалося. У другому таймі фрунзенці лише збільшили відрив. Проте вдало реалізований пенальті його записав собі в актив Анатолій Кравченко, повернув журналістам надію на реванш. Шанси для взяття воріт обидві команди мали. Якби не вдалі сейви голкіперів, забитих м'ячів могло бути більше. Чотири-два на табло. До кінця гри трохи більше 10 хвилин. Здавалося, сил та наснаги відігратися медійникам вистачить, але не судилося. На останніх хвилинах гри флагман робить рахунок майже розгромним – 6-2. Таким чином фрунзенці знову повертають собі кубок. До слова, омріяний трофей журналісти вигравали лише раз, натомість фрунзенці були його володарями 6 разів поспіль. Хороша гра, безкомпромісна, як завжди, дуже азартна. Но сьогодні бажання виграти і азарту було більше у команди флагман, у фрунзенців. Тому кубок дійсно основа у нас. Но я знаю, що журналісти тепер будуть ще з більшим бажанням, ще з більшим азартом грати наступну ігру. 8 поєдинок, чесно, нам не вдався, ми старалися, але напередодні свята машинобудівників ми вирішили трошки їм піддатися, можливо так. Ну, я думаю, на день преси ми візьмемо реванш. Вітаю фрунзенців з їх професійним святом, творчих їм успіхів, хороших зарплат, ну і щоб флагман завжди був флагманом. Самі спортсмени охрестили футбольні дербі грою воротарів. До речі, саме їх визнали кращими гравцями своїх команд. Перво-наперво хочу поздравити команду Фрунзе, флагман, з Днем машиностроїтеля. Пожелати наснаги, побільше заказів, больших-больших зарплат, удачі во всьому. Ну, я від себе можу додати, я вже 6 років граю за команду. У мене кожен раз ця гра праздник, я вже ні одного року я не пропустив. Як завжди, була запекла боротьба, і сьогодні була гра вратарей. От, ну, я побідів в цій грі, але в прошлій грі побідів Роман. Щодо призу глядацьких симпатій, то його отримали флагманівець Олексій Марченко та представник сумських акул пера Григорій Рева. Усміхнені та сповнені радісних емоцій від гри. Такими фрунзенців та їхніх друзів закарбує камера. Свою ж тріумфальну перемогу заводчани присвячують миру у рідній країні. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працювала Ніна Поустовська. Я бажаю вам гарних вихідних. І вже в понеділок тут зустрічайте мого колегу Сергія Діденка у цей же час. До зустрічі.